Ми в славнозвісній Аркадії, яка починалася з кількох висоток, а потім перетворилася в цілий ліс висоток. Я так розумію, що вже тема по ЮНЕСКО не стоїть. Ні. Вони всі нам стверджують, я маю на увазі забудовники, місцева влада, що це не є пам'яткою. Унікальна в Одесі взагалі ситуація. У вас є опорний план, у вас є зонінги всі, у вас є генплан, тобто у вас взагалі по документації, чисто по її наявності, взагалі все ідеально. Але тим не менше, вся Одеса завалена такими вставками, бо я от хочу сказати, як це розуміти? Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ще один блог про Одесу. Коли я працював в міністерстві Мінрегіоні, до мене часто приходили скарги з Одеси з наріканням на роботу ДАБІ, на роботу управління архітектури, і відповідно було багато будівельних скандалів. Я хочу розібратися сьогодні, подивитися на кілька з них, бо я так по зміті побачу ще кілька десятків. І поговоримо ми сьогодні з місцевою депутаткою місцевої ради і з відомою активною політичною діячкою, моєю колегою Ольгою Класніцькою. Не перемикайтеся, це актуальні проблеми для всієї абсолютно країни і всіх міст. І ми спробуємо розібратися, яка ж ситуація зі скандальними забудовами в Одесі. Поїхали, подивимося, але не забудьте поставити лайк і поширити, і прокоментувати, особливо, якщо ви Одеси. Все, поїхали. Олечка, скандал номер один. Розкішний будинок пам'ятка архітектури, будинок Нолле називається, 901 рік, мавританський стиль такий розкішний. І тут поруч є якийсь паспорт фасаду. Я знаю, що було якесь тут скандал навколо того всього. Так, неприємна ситуація. Я хочу сказати, що з грудня 2020 року люди, коли дізналися, що видані містобудівні умови і дозвіл на будівництво, почали підніматися, бо виявилося, що це, ну, по-перше, у нас історичний, центральний історичний ареал. По-друге, саме головне, що це два будинки, і ці два будинки були і є, на наше чітке переконання, пам'ятками і архітектури, і історії. Взагалі, театр Ришельє трошки далі, бо ми тут, звичайно, не можемо побачити. Це такий готичний, так? Так. Ось ти бачиш, так, що вони типографії Фісенка, де взагалі перші українські гроші. Вони вирішили придумати під старовину три поверхи. Це вони розуміє. Тут було три поверхи, вони... А тут шість поверхів. Це вони вже показують, що буде шість, але ми знаємо, що це, по-перше, буде паркінг, якесь будівництво висотне, невисотне. Ти ж розумієш, картинка одна. А по факту ми зовсім отримуємо інше. І завдання ж, яке полягало, ну, зрозуміти, ви узгодили з органами центральної влади, які приймаються пам'ятками. Якщо не узгодили, то ви не маєте нічого будувати. Ви узгодили з громадою. Я суджу дуже просто. Написано на паспорті фасаду об'єкту є назва, яка, очевидно, має відповідати назві в реєстрі ДАБІ. Тобто будівництво житлового будинку з вбудованими нежитловими приміщеннями та підземним паркінгом. Так. Типова назва, тобто це є житло. Причому видно, що люди придумують такі симулякри на архітектуру стару, що є нонсенсом згідно Венеціанської хартії 82-го року. Не можна це робити. Але в мене питання. Хто такий Фесенко Микола Анатолійович? Знає, відомий? Це відомий архітектор? Я не знаю цього архітектора. І ви бачите, таке гра фамілія, прізвищами, тому що взагалі типографія Фесенка. І ми всі знаємо, що це дійсно була перша типографія, яка друкувала українські гроші. Взагалі тут перші українські то твори. Це за часів УНР. Так, звичайно. І ми розуміємо, що тут не тільки про архітектуру йде мова, тому що це Прокопенко архітектор за його проєктом, це 1896 рік, але це ще і історія наша, розумієте, історія нашого міста, історія нашої держави. Ну, однозначно. Я просто ще дивлюся, мене возмущає тема, що тут написано клас відповідальності об'єкта СС2. Як може пам'ятка бути СС2? Не може бути, тому що вони всі нам стверджують, я маю на увазі забудовники, місцева влада, що це не є пам'яткою.
що це не є пам'яткою ні архітектури, ні пам'яткою історії. А Шаріхова не була в реєстрі? Вона не була внесена до державного реєстру, але в переліку пам'яток вона є, ніхто її не виключав. Крім того, Юліан, я хочу сказати... Місцевого значення була в переліку. Місцевого значення. І я хочу зазначити тобі, що тут схема на схемі. Бо я на сьогоднішній день, вивчивши всі дослідження, які лягли в підоснову висновку консультативної ради області, що ця будівля не повинна бути занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток, скажу, що там фальсифікація, повна фальсифікація, не тільки з адресами, але і з... Тобто вони поміняли номера? Поміняли номера з театром Ришельє, тому що дійсно він був в занедбаному стані, але все технічна характеристика, за змістом всіх заключень, мова йде про театр Ришельє, але не про типографію Висенка. На сьогоднішній день всі є докази того, що це є пам'ятка, вона відповідає критеріям, які допускають занесення до державного реєстру. Так, так. Я хочу сказати, що Українське товариство охорони пам'яток у нас є, це громадська організація, я являюся її також членкинею. Ми вже розробили облікову документацію, вона зараз в міністерстві, я маю надію, що буде в швидкому такому темпі розгляд на експертній раді для того, щоб, по-перше, виявити цю фальсифікацію офіційно, бо я її доводю і в мене всі докази на руках, і, звичайно, внести до державного реєстру. А як міністерство реагує? Ви знаєте, я задоволена цією позицією, тому що принципова позиція міністра культури Ткаченко показала, що саме він і зупинив це просто свавілля, тому що збивалася вже ліпнина, знявся дах, розумієш, а для пам'ятки такого рівня, звичайно, це просто жахливо. Ісламський центр – це центр культури, і ми маємо тут два об'єкти, розумієш? Вони просто примикають до цього центру. Далі по периметру у нас центральний історичний РАО, слухай, тут поряд… Про історичний РАО, Оля, ти є професійний юрист. Так. Кандидат наук. Так, юридичний. У вас унікальна в Одесі взагалі ситуація. У вас є опорний план, у вас є зонінги всі, у вас є генплан, тобто у вас взагалі по документації, чисто по її наявності, звісно, ідеально. Але тим не менше, вся Одеса завалена отакими вставками. І, типу, я от хочу сказати, як це розуміти? Тобто, типу, для чого тоді ця документація, якщо її не дотримується ніхто? Як це відбувається? І я не розумію, всім байдуже на це, чи є якісь негласні закони, як вони це вирішують взагалі? Дивись, пам'ятаєш, в 15-му році, коли ми з тобою познайомилися, я тебе запрошувала на круглий стіл, так, як зберегти французький бульвар. Так. Це в нас два історичних ареала. Центральний історичний ареал і історичний ареал французький бульвар. Ти тоді сказав, що вам важливо розробити зонінг, да, який чітко поставив всі точки над «і», і ви зможете зберегти. І от дивіться, коли приймався зонінг, там були також і маніпуляції, і шахрайство, яке відбулося, і французький бульвар ми втратили. І на сьогоднішній день у нас дійсно залишився центральний історичний ареал, тому що тут дуже багато пам'яток, але історико-архітектурно-опорний план, який на сьогоднішній день ніхто не виконує, тому що йде маніпуляція, знову ж таки, з висотністю, да, щодо червоних ліній, там 18 метрів, а по кутам 23,6, наче. І оце все проєктанти, які архітектори, які виконують замовлення, там двір, звичайно. От зайдемо двір. Давайте, зайдемо. Ми не зможемо... Архітекторів взятки гладкі, так би. Але забудовник... Вони заробляють метри квадратні, будують, їм чим більше забудовник метрів, тим хоче, так? Забудовник хоче, він задає музику, а чиновник закриває або маніпулює таким чином, що нівелює і генеральний план, і зонінг. Тому що, слухай, в зонінгу допустимі види використання території, якраз і вказують, що, наприклад, на пляжі можна вже готелі збудувати. Ти розумієш, що вони зробили? Оця текстова частина, вона, звичайно, змінює взагалі містобудівну документацію, дозволяє чиновникам таким чином трактувати містобудівну документацію, що в нас в центральному історичному реалі з'являється все, що хочеш. Це такі легендарні одеські дворики. Так. Да. Бачиш, в якому вони в стані.
проблема одеських будинків в тому, що вони побудовані з ракушняка, його добре так, видно. Так. І цей матеріал насправді не сильно міцний. А крім того, я бачу по діагональних тріщинах, що це йде усадка. От лівий кут він сідає, тобто цей будинок трохи перехилений, і я бачу, що йде усадка страшна цього люків, тобто це означає, що йде, тобто вода десь тече, так? Тобто вона руйнує фундаменти і так далі. В принципі, мені, я розумію, що типу, ні одне місто світу не може собі дозволити відреставрувати всі будинки. Це просто нонсенс. Це нереальні гроші. Це якби і в принципі в цьому цивілізованому світі це відповідальність мешканців. Тобто їм просто можуть допомогти фондами, дешевими кредитами, нульовими процентами там, да, і так далі. Але люди повинні самі реставрувати. Є ще інший підхід. Є підхід, як в Відні, коли ущільняють дійсно історичний рау, надбудовують, ті флігелі всі вичищають, розширяють двори. Так, вони таку концепцію прийняли, і вони це погодили, сказали ЮНЕСКО, слухайте, ми, коротше, так вважаємо. Але ЮНЕСКО їм відповіло, що якщо це колективне рішення, колегіальне, офіційне, то от that's okay. Ну, тобто це, вони ж не є там з ботугом, там якийсь монстр, який там всіх розганяє. Я так розумію, що вже тема про ЮНЕСКО не стоїть. Ні. Тобто вже типу, там були якісь ініціативи занести центр ЮНЕСКО. Ми навіть типу розробляли номінаційне досьє, Юліане. Розробляли, витрачили кучу коштів, але на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що нас дисонує забудова дуже сильно в центральному історичному реалі, мова взагалі вже про це не йде. Але ти правильно сказав, що це завдання мешканців дбати про свою власність. Але дивіться, у нас навіть в Одесі до сьогоднішнього дня у нас немає довідника поведінки в історичному середовищі. У нас не ведеться просвіта з людьми, щоб вони зрозуміли, що їх власність не закінчується порогом їхньої квартири. А що це їх будинок, це їхня власність, що вулиця також, це коло їх будинку, їх власність, вони повинні дбати. Крім того, у нас немає співфінансування. Ми не пройдемо. Дом Нолі, типографія Фісенко, в них свій вхід, але дворова частина ні, за я просто думав, що ще якісь дворики. Так, ну, можливо, окей, там щось і є, але я туди не заходила. І таким чином, дивіться, якщо б ми говорили про те, що держава дбає або місто допомагає за рахунок своїх цільових програм співфінансування, цього також немає. Далі, грантові кошти. Ми хотіли б працювати з міжнародними інституціями. І ви, я знаю, Львів працює з GIZ дуже успішно, має напрацювання, вже закінчило працювати, а ми не розпочали. Ти розумієш, і навіть філія, яка тут була, зібралася і чомусь пішла, не розпочавши з нами працювати. Я розумію, що тут і наша репутаційна складова управлінців в місті, звичайно, грає роль. В грантових програмах ми не приймаємо участь, тому що, знову ж таки, я так розумію, щось відбулося, і ми в якомусь чорному списку, так всі говорять. І таким чином ми стоїмо на місці, ми не рухаємося. Я не говорю, що наше завдання – це, знаєш, заархівувати наше середовище і не трогати його. Ні, навпаки, треба розвивати. Треба пристосовувати, треба займатися реновційними проектами, але ж треба це бачити, який в нас є план, мастер-план того, що ми повинні зробити. Поки ти бачиш скандальні забудови, вулиця Рішельєвська, вона втратить фронтальну частину таким проектом. Ми впевнені в цьому, свою цю історичну таку ізюминку, яку б ми хотіли показати навпаки, і могла б слухати ще інше. Це якщо ми говоримо про типографію Фісенка і про театр Ришельє, це ж можна зробити крутим культурним соціальним центром. Але ж про це також не дбають. Ми говоримо виключно про апартаменти. Ну, зараз говоримо про паркувальні місця, тому що їх не вистачає. Але ні про public place, не про те, що чи буде це комфортно, які завдання, які стратегічне бачення міста і в синергії, щоб зрозуміти, да, що потрібно місту, що потрібно забудовнику, що потрібно мешканцям. Цього абсолютно немає. У мене враження, от, що в Одесі якийсь просто категорично неправильний устрій в плані автомобілеорієнтування. Історична вулиця з розкішними платанами, де би мало бути і для громадського транспорту виділенка, могла би бути спокійної велодоріжки, і для паркування, ну єдине, що не отакого, а паралельного. Да? І от ми з собою стояли, і тут просто летіли машини такою, і вони, мені кажуть, що вони були роздавлені за м'ячу, такі, типу, взагалі, без пардону. І ця швидкість, і чотири смуги в історичному ралі, не розумію, для чого це взагалі потрібно, і от вони приводять до таких от наслідків. Тобто пацани газують, у них є простор, так, якби, і всі кудись
кудись спішать. От, і я просто ну, подивився на ту щільність. Два поверха, три поверха, там, три поверха. Тобто, знаєш, стільки смуг в такому масштабі, я не можу зрозуміти. Яка політика взагалі транспортна в місті? Якийсь план мобільності? Є проблема також. У нас до сьогоднішнього дня не розроблена концепція сталої мобільності. До неї не то, що ти розумієш, навіть долучення немає експертного середовища і спеціалістів, які могли б цим зайнятися. Тому, коли немає концепції і стратегії, ми не розуміємо, як ми рухаємося. Далі, якщо ми говоримо про громадський транспорт, ти дуже правильно сказав, велодоріжки, громадський транспорт треба розвивати. У нас також до сьогоднішнього дня, щоб ти розумів, є квиток не впроваджений, навіть не розпочалися нові підходи, а та схема, яка була, антимонопольний комітет підключився, ти пам'ятаєш, я тобі розповідала. Я зверталася неодноразово, що це в неконкурентний спосіб були проведені конкурс, да, конкурс, де все було написано під одного замовника, у нас один замовник і один був переможець. Тому це треба було скасувати, але в нас все заморожено, далі нічого не двигається. Громадський транспорт... Зверни увагу, просто мало того, що ну, тобі, широкий хідник, воді би є парковочні місця, і тим не менше вони вилазять. Рівно всі вилазять. На пів, хто. І да. Так по всьому центру я дивився, спостерігав, типу, це якісь... Вже не можна поставити обмежувачі просто якось людей. Ну, ну ти розумієш, що це ж треба планувати, розробляти і виконувати. Ну нас... і ці бордюри, знаєш, типу, називається громада за свої гроші зробила типу капремонт. Да, да. Хтось, очевидно, там заробив якісь політичні бенефіти, потім машини заїжджають, розбивають ці... бордюри і, в принципі, не зрозуміло, кому це, для кого це робиться, да? У тебе відчуття, що місто для пішоходів зараз? Ні, ось. Абсолютно. Я і я про це завжди говорила, що у нас місто для автомобілістів, тобто, і ми... У вас фантастична архітектура просто, яка, звісно, в гіперзанедбаному стані, особливо мене, я би емблемою зробив такою, ну, як називається, Маліна премія, да, типу, антипремія, типу, це балкони. Ну, тобто це катастрофа. Тобто я думаю, що навіть не так за рекламу треба братися в першу чергу, як перше, за балкони, да? Розішкляти ці теми, бо ну що не будинок, то він просто зіпсутий тими балконами зашканими і такими. Причому хто в ліс, то по дрова. Тобто всі якось дуже так творчо підходять до того. Скільки коштує нерухомість в старих будинках? От ми в такому, це типова квартальна забудова. Слухай, ну в місті, в цьому, на Ришельєвській, то це буде і 800 доларів за квадратний метр, і вище. Все залежить від того, в якому від фонді, стану, який стан. Да, я підозрюю, що дорожче, ніж тут, тисячі. Тут більше ніж тисячі, ніж, да, більше. Тобто все залежить, ви бачите, поряд ти бачиш двоповерхова будівля, вона в жахливому стані, і там, ну, однозначно за центра. Ти розумієш, якщо центр, а особливо, якщо це ще перші поверхи, тому що це комерція, то вона буде, звичайно, ще більше, тому що це вигідно. Але з іншого боку, ти правильно говориш, що у нас на сьогоднішній день навіть є, діє місцева програма збереження історичного середовища, але з приводу балконів, брам, вікон. Є така програма. Є така програма, звичайно, є така програма, на ній виділялися. Якраз спитатися, будуть такі двері, напевно, були розкішні були до ставка. Все це знецінюється, але ж дивися, це знову ж таки та проблема, яка, про яку я тобі вже сказала, немає у мешканців розуміння, що це треба зберегти. У управлінців немає розуміння, що на це треба витрачати кошти, але треба залучати громаду, тому що, звичайно, бюджет не резиновий. Я прекрасно розумію. Тим більше у нас фактично не такі, як у Львові. Мешканці, які живуть в цьому будинку, не розуміють, що це щось не альо з такими дверима. Ну, подивися. Бюджет треба прийти і сказати, що, знаєте, у вас пам'ятка, типу, вони самі того не розуміють? Мені здається, про це треба говорити, да, тому що, якщо б вони це розуміли, такої б, такі б двері не поставили однозначно, ти розумієш? І це б зберігалося. Більше у нас є випадки, коли двері знімалися, старинні викидалися. Ну, я думаю, що тут таке було. І я про це говорила, що ми повинні навпаки пояснити і програмою співфінансування залучити людей до цього процесу. Але поки це все на словах, ця програма, про яку я тобі сказала, вона фінансово була там 2 мільярди виділено коштів. Ну, на бумазі, а потім вона була зменшена. І на сьогоднішній день фактично навіть захід, який з великим трудом мені прийшлося там започаткувати щодо реставрації дверей, вікон, брам,
вона просто нуль кожного року. Тому от і все. Тобто вони з тої програми ні одних дверей не відреставрували? Ні. Тобто, програма ніби офіційно оголосила, але нема прикладів, що ми подивилися? Прикладу немає, ні. А є ще якась реставрація? Громадські організації хоч є. Хоч щось відреставрували? А, з приводу будинку? Так, да, взагалі. Да. Дом Русова, пам'ятаєш ти, коли до нас приїжджав? Головою, де, він був в жахливому стані. Да. Да, ти тоді була, був в шоці, що, да, що це, да, це ж прекрасно. Да, да. Воно було відреставровано, ми навіть кредитні гроші брали. Ми можемо під'їхати. Там, де голова відпала? Так, з бутилкою. З бутилочкою. Так, да. Тому... Або вирівняли вже, чи ми можемо побачити? Все, вони її закрили гарненько. І зараз, якщо ти читав, то прокуратура займається кошторисом, бо це є ще однією проблемою нашого міста. Кошториси завищені в рази. І ти розумієш, якщо б хоча б чесні кошториси були щодо реставрації, розумію, що це дороге задоволення, але між тим нам вона повинна бути не тільки дорога, але й якісна. А ми, виходить, багато коштів вкладаємо, отримуємо неякісну реставрацію, і іноді вона не є автентичною, і це є підміна поняття. Ще одним призабутим скандалом в Одесі є оцей епізод, я так розумію, що торгово-офісний центр, де стояла така в формі, як розумію, овалу споруда класицистична. Її розібрали повністю, цю пам'ятку, і потім відбудували разом ще з двома, з трьома поверхами. Воно ніби таке буває, надбудовують в шклі, контрастний об'єм, але є нюанс. Вулиця Грецька від моря фактично тягнулася, і за цією спорудою мав читатися Преображенський храм центральний. Яка була задумка? Відповідно, три поверхи, коли піднімається, то ця домінанта просто зникла, і люди забули про те, як це місто планувально задумувалося по генеральному первинному плану. Отакі ще бувають скандали в Одесі. Мене привабила страшенно ця архітектура, така неймовірна еклектика, віллова забудова, я бачу, не одна, але всі вони в якомусь плачевному стані. Вже місцеві еліти не зацікавлені мати, не знаю, свої особисті садиби в центрі міста, можливо, продати комусь під посольство, консульство країни якоїсь. Що це взагалі відбувається? Ну, ти розумієш, місцеві еліти – це якраз одні з наших місцевих еліт, народний депутат Гончаренко. Це що, це що, північ Одещини? Так. І от якраз ми бачимо, в якомусь жахливому стані наша пам'ятка «Дача Морозлі» для нас – це відомий, да, і весомий грановначальник Одеси, яким ми пишаємося. І от дивіться, ця архітектура… Морозлі – грек, напевно, була? Так, і ця архітектура, яка дійсно достойна того, щоб тут був або музей, або крутий громадський простір для людей. Бібліотека, медіатека. Так, слухай, все, що хочеш, можна придумати. Ні, зрештою, може бути і особняк. Можливо... Це не будувався як особняк, так, та аристократична садиба, але... Але щоб вже... охоронний договір виконувався, щоб да, реставраційні роботи були, його не було цих реставраційних робіт, це свідчить про те, що завдання яке, ну, комерціалізувати цей простір, але знову ж таки, ти бачиш, що у нас є огорожена ділянка, і зараз одесити дуже часто виходили на протестні акції з приводу того, щоб зрозуміти, що буде будуватися, і ці провести публічні консультації для того, щоб зрозуміти, яким чином цей простір буде використаний забудовником. Тут написано: ООО «Бульвар 1906» планує та осуществлять будівництво санаторно-курортного комплексу по адресу. Це санаторно-курортний комплекс? Ну, це питання, яке ми повинні, мені здається, разом із і забудовником, і громадськістю з'ясовувати. 2 числа консультативна рада, наскільки я знаю, буде переглядати проєкт охоронних зон, який був затверджений, для того, щоб зрозуміти, чи буде збережений особняк Андрієвського тут. Тобто є тут також на цій території пам'ятки, які забудовник каже, що він збереже. Але знову ж таки, нам важливо
можливо, технічне завдання, яке буде прописано, архітектурний конкурс, можливо, міжнародного рівня, звичайно, враховані всі інтереси громади, тому що це центральний історичний ареал. Я дуже хотіла, щоб паблік плейс, цікавий для людей, привабливий для туристів, запрацював в місті і з'явився такий якісний продукт. Це дуже важливо. Добре, уявімо собі, що забудовник зробить конкурс. Угу. Практика конкурсів в Одесі присутня чи ні? Тільки в одному випадку це був бульвар Жванецького, про який говорили на архітектурних сезонах. Так, там наша Оля Криворучко на друге місце. І це практика, яка не отримала подальшого провадження в місті. Тобто вони його не взяли, не уклали договору, його не проєктують? Він, бульвар Жванецького, він проєктується, він є гроші, він буде реалізований, звичайно, кожного разу. Не за проєктом переможця? Ні, за проєктом переможця. Я маю на увазі, що в подальшому ми не бачимо таких прикладів. Ясно. Адже не, тут не набрало, також потрібний архітектурний конкурс, да, для того, щоб зрозуміти, яким чином буде використане це місто. Ми не хочемо апартаментів. Нам достатньо житла, особливо в центральному історичному ареалі. Ми хочемо, щоб це місце стало ізюмінкою Одеси. Тому що ти бачиш, з однієї сторони, парк Шевченка, який також перетворився в таке споживання, якесь... Мангальчик, шаурма. Ну так, да, ти бачиш, мангальчик, ділай хоти, що там, і що ти ділаєш? Що ти хочеш, а знову ж таки, позиція культурної, креативної громади, ось ця позиція. Ну, а вона є, ця громада Одеси? Громада Одеси є. Неодноразово я тобі ж казала, що були такі значні протестні акції, але тут же ж повинна бути синергія не тільки активної громади, архітектурної спільноти, а й місцевої влади, яка покаже, що вона хоче нас чути, що вона поважає місто, поважає людей, розумієш, чує нас. Але поки цього такого чуття і співпраці абсолютно мало. Але ось от дивіться, це все закинуті приміщення, які потребують, звичайно, інвестування в першу чергу. По-друге, все ж таки повернення спеціалізації. Угу. Да. А яке майбутнє, ти думаєш, території цієї? Як воно є в області чи в місті? Це місцеве, це в місті, це все комунальна власність. Земля також у власності, але землі від воду немає. Оце безпосередньо головний корпус був. Він зараз, в нього вклали гроші для того, щоб його відреставрувати, тому що це пам'ятка. Нам пообіцяли, що він поверне свою функцію лікування серцево-сосудових захворювань. Але я тобі хочу сказати... Мені так виглядає, що це сталінська архітектура, ні? Я чесно тобі не скажу, якого року і хто архітектор. Знаю, що сьогодні ставиться питання, знову ж таки, 2 числа на консультативній раді з приводу помилок в історико-архітектурно-опорному плані, тому що вона не визначена як пам'ятка. І ми оце повинні з'ясувати. Ну, це її тильна частина, фронтальна частина з обсерваторного перевулку. Мені так чомусь здається, що це сталінка, тому що ці от кола під пропорції тих всіх обломів, але я не переконаний, бо я не сильний спеціаліст тут в одеській архітектурі. Я чесно не скажу, тому що не займалася детально, більше займалася, щоб там все ж таки був відновлений центр спеціалізований. І на сьогоднішній день головне оцю територію, ти правильно кажеш. Знімається інсталяцію, це прикольно. Зберегти для людей, не дати відкусити для забудови. Бо ти ж бачиш, що відбувається. Забудовується справа, зліва, а це посередині. І ця територія, бачиш, ще є дошка безпосередньо в тому, що тут працювала доктор медичних наук, да, професор Людмила Олейнікова. Ми бачимо з тобою оцей такий жахливий стан, хоча, безумовно, грошей сюди пішло також багатенько. І виникає питання на внутрішні роботи капітальні, але не на реставраційні фасадні роботи. Далі велика територія, де корпуса не використовуються, але нам говорить влада, що все буде використано і ми обов'язково відремонтуємо і повернемо. Там був травмпункт. Звичайно, говорять, обіцяють, що він також буде повернутий. Тобто ти розумієш, що з 19-го року фактично це все знищувалося для того, щоб
Ну, можливо, відкусити частину території, враховуючи, що частина відкушена уже, якщо ми прямо з тобою дивимося, ти подивись, які висотні забудови з'являються. І це частково було на території зроблено клініки. І, в принципі, вже ця територія втрачена. Ми бачимо корпус. Як юрист, професіонал, от ти знаєш чітко законодавство, як є. І до теми хорошої якісної містобудівної документації апелюють завжди активісти, що нам потрібні генплани, нам потрібні історико-архітектурні опорні плани і так далі. І що далі? Ну, от вони є в Одесі. І що? І вони не виконуються, тому що немає політичної волі зупинити. Потрібна політична воля і, напевно, суди. Які дійсно будуть захищати інтереси громади, а не інтереси забудовника. Ну, тобто, фактично можемо сказати, що у нас будь-який закон до одного місця, якщо поки нема суддів. І правоохоронних органів, звичайно. Що в Одесі потрібно? В Одесі, ти правильно сказав, є історико-архітектурно-опорний план, який зараз коригується. І в історико-архітектурно-опорному плані, Юліане, щоб ти розумів, у нас приблизно 1500 пам'ятників, але в відкоригованому тільки 750 зайшло. Ми задаємо питання, де інші. Розумієш? Тобто також коригування відбувається на угоду забудовника, не в інтересах міста, не в інтересах громади. Тому, звичайно, якісна містобудівна документація і чітке тлумачення текстової частини, щоб не було такого подвійного і різного тлумачення, хоча, можливо, це завжди присутнє. Політична воля менеджера міста, який займе принципову позицію і інтереси буде відстоювати саме міста і громади, і правоохоронні судові органи. Я хочу, щоб просто люди подивилися на цю забудову, тобто при тому, що ми в історичному раді, очевидно, так? Так, подивися далі. Ми зараз бачимо нове будівництво на землі, яка має цільове призначення – спортивна інфраструктура. І цільове призначення. Це корти, так? Це були тенісні корти. Ми постійно говоримо, що місту недостатньо спортивної інфраструктури. Ми хочемо розвивати здоров'я, популяризувати його. Що мер Труханов завжди підкреслює, що він спортсмен. Він є спортсменом, але ж при цьому ми дозволили підняти вже третій поверх на земельній ділянці, яку з 19-го року ми б'ємо в набат і говоримо, друзі, тут зміна цільового призначення відбувалася в незаконний спосіб. Через чорних реєстраторів, кадастровий номер занесено і змінено цільове призначення без рішення сесії. Зупиніться! Правоохоронні органи знають. Не останавливаємося. Знаєте чому? Тому що один із власників цієї забудови – депутат Одеської міської ради. І оці правила, коли мені можна, а іншим зясі, я можу порушувати закон, на жаль, в нашому місті є, і з цим впоратись неможливо, тому що ти кажеш про суди, то ми сидимо в судах. Тут декілька спорів різного там спрямування щодо відміни містобудівних умов та обмежень. Але, знову ж таки, питання в тому, а хто винен? І дуже часто риторика мера відбувається таким чином. Інвестор сам собі винний в своїх проблемах. Бо він, коли купує, він повинен перевіряти, що соціальної інфраструктури немає, що немає у нас транспортної розв'язки, там і таке інше, паркування. Але ж це не є правдою, тому що саме мер і депутатський корпус приймають рішення з головного питання – з землі і містобудівних умов та обмежень, які видають. Але я, Толя, не погоджуюсь з тобою насправді, тому що у нас дійсно так закон написаний, що для невидачі містобудівних умов і обмежень рівно три причини. Це є невідповідність цільового призначення землі, це неповний пакет документів і невідповідність містобудівної документації. Тобто, якщо є якісь ДПТ, я не говорю про ті корти, я говорю про те, що буває, тобто по всій країні малюють детальні плани, яких передбачають, що от тут буде школа, тут буде садок, успокойтесь, все буде. Так. Коли буде, на це питання детальний план не може відповісти, тому що це не є його компетенція. На це компетенція, відповідно, бюджету, тих, хто планує бюджет і так далі. Відповідно, якщо в цьому ДПТ чи зонінгу написано вже 2, чи вже 3, чи вже 4, забудовник не то, що може, він має отримати містобуди протягом 10 робочих днів.
Якщо причина буде вказана, ви знаєте, у нас тут нема школи. Тому почекайте, поки місто збудує школу чи розв'язку, це є корупція, згідно нашого законодавства. І цей закон написаний під забудовників. Ми тут от можемо вийти. Розумієш? І оце є проблема. А друга проблема, чому не з'являються школи і садки, і розв'язки? Тому що міст недостатньо грошей в бюджетах. А недостатньо, тому що у нас наповнення бюджету основне яке? ПДФО зарплат. Ну це маразм. Тобто це типу накопичити населення, щоб у вас було більше ПДФО. А відсоток якийсь від прибутку підприємств не оплачують. Так? От і все. І міста ніколи не можуть нас догнати з таким законодавством, з такою податковою системою, нас догнати інфраструктуру. Тому що в Німеччині може бути село з 3000 людей, там будують якийсь там завод, який гне профіль. Він ділиться прибутком, і вони не знають, куди ті гроші запхати. Вони і басейни будують, і школи, там, і пам'ятки реставрують, в них є бабло. А коли в нас прибуток з підприємств йде в центральний бюджет, а потім нам з барського плеча міністерства починають робити подарки в вигляді субвенцій. Так, так. Типу, ми субвенції цього року на басейни, а в нас тут велике будівництво. А нам не треба, ну, зачем це? Ми самі, ну, дайте містам частину, так. І ми самі собі вирішимо, що побудувати. Тому що Зеленський каже, у нас великі будівництва, ми дороги катаємо. А, типу, сотні шкіл, садків брак по всіх містах. Тобто, ну, для чого це? Та віддай гроші людям, спитайся, що вам треба? Робіть конкурс, типу, ні, ми будемо дороги, бо я хочу війти в історію. Ну, він це відверто так і говорить, це є його позиція. Я хочу війти в історію, щоб от дороги за мною лишились. От, тому я насправді не поділяю цієї системи і не вірю в розвиток інфраструктури міст до тих пір, поки не зміниться позиція податкової, ну, податкового кодексу. Але ти розумієш, Юліан, ми в місті, маючи самий цінний ресурс – це землю, да. Ми не віддаємо її через аукціони. Да, ми погано. Віддаємо її в оренду забудовникові, який фактично забудовує не в пітні, забудови того приміщення, да, яке він там собі по схемам приватизував. Ну, ясно, а він забирає тут, все, от як з цією ситуацією. Це є новочесний одеський стиль житла. Да? От подивися, далі вже у нас море піде, так? Так. Парк, море, і ми зараз бачимо забудову, фактично висотну забудову, яка дала навантаження на склон. Тут підводні води, тут підземні да. Тут ми бачимо проблеми, що це взагалі як колодязь, да? От ти бачиш, що все воно практично. Що буде з цими будинками далі? Моє знайомство з Одесою в 15-му році відбулося по скандалу з французьким бульваром. Так. Значить, ну, його стан, очевидно, що треба переробляти. Я так розумію, що ми в історичному реалі, там такі романтичні будинки з складними дахами. І, ну, очевидно, радянська влада будує площу, така брежнівська розвитая архітектура модерністична, класний, реально класний драмтеатр, там, музична комедія. Так, так. І навколо я постійно бачу, що розвивається. Тут черговий раз якась будова, і оцей, ну я вже про стиль висловлювався, про цей неомодернізм, там, чи постмодернізм, типа класіка, типа ми тут історичний, ну, в общем, друзі мої, ви знаєте моє ставлення до псевдоісторичних стилів, типу, причому в масштабі 15 поверхів, там, чи 16, чи тут 20, може навіть не тяжко порахувати. Що відбувається? Тобто це історичний реал, я так розумію, да? Типу, так. Тобто як воно взагалі? А це є якісь дабі, звернення? Немає, суди, типу. Немає інституції, які б контролювали. Ти вже бачиш, що у нас обмеження в історичному реалі 18,6. Згідно опорного плану. Да, згідно опорного плану, наказ є, все є, але всі все порушують. Крім того, давай зрозуміємо, а тут є гармонія. От класна, ну, площа. Тут, в принципі, то питання не гармонії, просто ансамблевість. Ну, тобто, да, ансамблевість. Якщо б дійсно була якась задумка, якийсь детальний план, який сказав, що ви знаєте, ми робимо пучок висоток от в цьому місці, бо ми там якось обґрунтовуємо там найвища точка, ми збільшуємо рельєфність. Типу, є такі підходи існують в світі, так якби, але я бачу, просто там виросло щось таке там неорайт з такими горизонтальними там речами. Тут Кадор вже будує якийсь такий більш сучасний будинок. І там ця вся неокласика з тими ужасними синіми дахами. І найголовніше питання пропорцій вулиці. Тобто воно ж впливає все на
паркування, на виїзди, заїзди, типу, і от як воно все взагалі якось вибудується? Нічого не обдумано, ніяких майстер-планів, детальних планів, хоча детальний план території був прийнятий з порушенням діючого законодавства і з повністю відмінності до зонінгу генерального плану. Тут є судові спори. А які були порушення, крім типу, невідповідності? Процедурні що? Процедурні були, звичайно. Все те, що ми говоримо про громадські слухання, це все було абсолютно невідльовано. Але, Юліан, ти розумієш, питання ж знову ж таки, щільність забудови. Ти бачиш, що відбулося. Оці всі висотки, які виросли, вони вплинули, вони дали таке навантаження, що у нас відбулися руйнування будинків. І це ж з позиції того, що ми даємо дозвіл, розпочинається будівництво, але ніхто не обстежує будинки, які поряд. Ну, їх фасади. Зрештою, це так би законодавство, знову ж таки. Типу. Тобто місто не зобов'язане вимагати. Колись було, між іншим. Колись до 17-го року, по-моєму, до останніх змін, коли були в історичному раді вставки містобудівні, то ми вимагали дослідження несучої здатності конструкції сусідніх будинків. А ви вимагали? І геологію вимагали. А ми але потім це законодавство сказало ні, бо так. Я вже казав, буквально три, вони спеціально це прописали, що типу, що міста не зловживали, то вони сказали, ми потім на стадії експертизи, бо ми на експертизу маємо подати. А експерти у нас є аноніми, ніхто не знає, які експерти, це державна експертиза, це вона не під містом. Тому, в принципі, я розумію, що мер може завжди сказати, так, так, я до геології, що маю відношення, да? Тобто, взагалі. Ну, між тим ми зацікавлені в геологічна, цьому. Геологічна тема могла б бути просто карта, вказана в містобудівній документації, як окремий слой там, зонінгу чи ще щось, там небезпечні геологічні умови, відповідно, не вище, не важче там, і так далі, це можна прописати в містобудівній. Але це не прописано, і на сьогоднішній день це ж питання вже життя і здоров'я людей. Це не тільки про власність, да, яку втрачає людина, а це про життя і здоров'я, тому що ніхто не знає, коли цей бал може відбутися. І дійсно, я з тобою згодна, ми не зобов'язували забудовника навіть до 17-го року проводити такі дослідження. І геологія, і оцінка впливу на довкілля, слухай, це все теми закриті для громадськості. А при цьому ми розуміємо, що є питання будівництва в рекреаційних зонах, яке вимагає оцінки впливу на довкілля. Слухай, але я не бачила ні разу громадських слухань відповідно до цього. Це, між іншим, найсмішніше про цю тему СЕО. Її роблять, як завжди, типу, якісь там ну, люди, які реферати пишуть такі просто, щоб воно відбулося. Бо ця задумка була, це ж була вимога Євросоюзу. Внести цю річ, типу, для того, щоб вона дійсно дала, звернула увагу міст на екологічні проблеми, а це перетворилось просто фільтрену грамоту, яка просто, типу, ну, треба, та й треба. У вас є? Є, от дивіться. Ніхто її не може проекспортувати, чи вона ще правильна, неправильна. І найголовніше, що міста переважно взагалі не розуміють, що записати і для чого. Тобто, коли б був екологічний план, та, то вони мали на що посилатися і казати, відповідає, не відповідає. А вони ті новини, все відповідає. Все нормально, ну що там, ну три дерева виріжуть, купимо нові там, типу, заплатіть бюджет там, і всі там і, нові саджанці. Ще одна тема скандалів в Одесі, ну, дві. Це постійні пожежі і падіння будинків. Так, да. Ну і тут, я так розумію, з'явилися ці монстри. Причому серед таких розкішних віл, ну я такі віли бачу в Римі, скажу відверто. Тобто ця тема вілової забудови серед кварталів. Я бачу тут новий, там новий будинок, там новий будинок. Я так розумію, що сталося з цим будинком? Ну, нам розказують історію, що в зв'язку з тим, що люди незаконно перебудовують свої квартири без дозволів відповідних, це впливає на от такі, має такі наслідки. Але я хочу зазначити, що це може бути в комплексі. Я зараз не відстою позицію, що у нас люди дотримуються. Звичайно, реконструкцію займаються всі без дозволів, нас всі можуть робити все, що хочуть. Але враховуючи, що ти бачиш дійсно нове будівництво за цим будинком, і коли вже почали рити котлован, французький бульвар 5 впали будиночки, там були сарайчики, будиночки. Потім це, коли вже все відбудували, впало саме це частина цього приміщення, цього будинку. І ми бачимо, що дійсно, то фактично по периметру, да, вони як в колодце оказались, і вони дійсно мають таке щільне навантаження. Тобто ми бачимо, це літній район, це вулиця уютна, ясна, морська, далі море. Далі море. Далі море. Тобто однозначно навантаження. Я хочу звернути увагу, що місто не погоджує по вулицях, типу, взагалі. Я бачу, заїзд в паркінг, і, знаєш, перегородили повністю тротуари, тепер треба так от.
А місто все дозволяє. Це оце ти бачиш, на французькому бульварі в нас також збудувався новий будинок, де немає тротуару взагалі. Ми не говоримо вже про маломобільні групи населення. Розумієш, їх немає в нас. Тому у вас всі здорові. Всі здорові, все нормально. І от таке, нам і нужна. І от таке враження, ти знаєш, що в нас це все місто тільки для автомобілістів. Людей, особливо дітей з колясками, людей з інвалідністю не існує. Це дуже... Скажи, будь ласка, що з мешканцями? Це, як розумію, початок століття, будинок така модерн такий. Людей відселили чи як? Людей відселили, але це так, знову ж таки, для нас, для СМІ. А так, люди повід'їжджали до своїх родичів. На сьогоднішній день, хто буде відновлювати цей будинок, невідомо. Не тому що якраз і забудовників, розумієш, не привлікають до процесу, що ти спочатку все це досліджуєш, укріплюєш фундаменти, тому що є висновок і є відповідна експертиза. Укріпивши всі фундаменти, ти розпочинаєш будівництво. Цього ж не відбулося, тому на сьогоднішній день це все лягає на міський бюджет, а в міському бюджеті, звичайно, не закладені кошти на відновлення, тому що це ж не перше падіння, це вже четверте за 20-й рік. І якщо забудовник не буде співпрацювати, в міському бюджеті коштів немає. Я був в складі комісії міністерської тоді по коледжу, по пожежі. Так, яка я пам'ятаю, доля ти того будинку? Все зависло. Ми зробили, правда, через наш інститут заключення з приводу того, що ж ми будемо далі робити. І ми прийняли рішення, пам'ятка архітектури, ми прийняли рішення взяти його в комунальну власність. Mm-hmm. Зараз процес узгодження, щоб передати в комунальну власність. І це лягає знову ж таки на бюджет міста, розумієш? Добре, як ти думаєш, яка функція має бути такої речі, де сталася трагедія, де люди згоріли? Тобто, очевидно, готель там буде якось неуместно. Ні, абсолютно. Тобто це якась громадська річ, має бути музей там. Як для мене, я просила, щоб були проведені ряд публічних консультацій з приводу того, який функціонал ми бачимо для себе, громада. І, звичайно, це не розважання, це ніяких готелів, тому що це трагедія кожної сімейної одеської родини. Слухайте, я як мама просто в жасі, я згадую, я ридала, коли бачила, що відбувалося, тому що якраз в мене була лекція неподалеку, я закінчила і спускалася, і це було на моїх очах. Це така трагедія так, для міста. Так, я так був в середині, вже на другий день, і це жахливо. Тут однозначно це повинно бути соціальний проєкт, але такого спрямування, можливо, просвітницького, знаєш, щоб, я не знаю, з приводу, чи це повинен бути музей, чи це повинно бути місце пам'яті. Ну, це треба поєднання і розуміння, а що дійсно хочуть люди, і як місто, і місту, що потрібно. Тому що у нас на сьогоднішній день нема просвітницьких центрів, немає конференц-залів, які б могли розміщувати велику кількість людей для наукових конференцій. У нас немає спортивних площадок великих таких в центрі міста взагалі, а те, що є, воно не відбувається реконструкція. Ну, ми бачили, яка... що вже відбувається з кортами. Ну, з кортами це таке, але я маю на увазі ті спортивні комплекси, вони не... А як місто реагує? Ладно, місто, як реагує місто, я зрозумів приблизно. Люди, ну, тобто є системно, горять будинки, і системно будинки падають. Суспільство якось вимагають влади, що друзі, у вас є стаття прийнята на сесії, ухвала сесії, що комплекс заходів, не знаю, перевірити стан, там докупити пожежні машини, там зобов'язати людей робити сигналізацію. Ну щось, ну як, не може так просто, воно так собі відбувається, як снігопад. Дивіться, перевірки були. Гроші в бюджеті закладені на пожежну сигналізацію в школах, дитячих садочках. Але я про комунальну власність зараз говорю. Звичайно, роботи йдуть, але чи це якісно, чесно тобі скажу, немає публічності, тому не можу сказати, наскільки це якісний процес. Школи, знаю, роблять. Навіть іноді і батьків підключають за рахунок батьківських коштів, хоча бюджет надав достатньо. Але з приводу пожежних машин, з приводу пожежних депо, нам їх недостатньо. Нам, як мінімум, треба 4-5 пожежних депо побудувати. Ніхто куби не закуповує. У нас є програма «Безпечне місто». Я піднімала питання неодноразово з приводу того, що давайте закупувати куби, машини, допомагати. Поліції допомагаємо, СБУ допомагаємо. Слухайте, це життя, здоров'я кожного одесита. Тому це все в процесі. Ми тут на Бічній вуличці французького
вивчаємо місцеві зразки сучасної архітектури. Так. Значить, я бачу забудова, два поверхи історична. Так. І тут у нас виростає прекрасний. Я мушу завжди в блозі пояснити, що я жартую, тому що не всі розуміють деколи, що я жартую. Що це прекрасно. В лапках, так, прекрасний будинок, значить, ну що, скло є, значить, лоджі є, хай-тек, можна сказати. Що тут було? Тобто, як це взагалі місто? Дозволено, що, що так? Це за, ну, якби, то, що це за нова містобудівна концепція, скажімо, в дворі от, двохповерхових будинків будувати. Скільки ти? 16, 20? Тут 16, наче, поверхів, вони добудовувалися. Тому що, знову ж таки, бачиш, містобудівна політика в місті, вона є руйнівною. І це є таким підтвердженням, тому що в історичному реалі Французький бульвар не можна будувати, бо передбачено, що це тут малоповерхова забудова. Два-три поверхи, так? Ну, але це були... коли зоняк розробляли, по-моєму, це була дискусія, що була написати, дискусія. Заборонити... Написали. Написали. Ми написали. Так. Але потім депутатам змінили формулювання в межах красних ліній. А, тобто... Зрозумів, що вони зробили? Значить, пояснюю, да, дуже важливо, глядачі. Значить, коли приймається зонінг, є графічна частина, є текстова частина. І депутати, значить, написали, ну, група депутатів, що заборонити висотне будівництво в, на французькому бульварі і в його оточенні. І в кінці, в реченні, в дужках дописують, наприклад, в межах червоних ліній. Тобто в межах червоних ліній в принципі не можна будувати, тобто це і так зрозуміло, це можна не писати. Тобто в межах червоних ліній, там де машини їздять, там будувати висотне не можна, як і будь-яке, так? А тут, значить, це можна. Була така маніпуляція Шандриком. Труханов зробив вигляд, що він це також не знає. І я тобі хочу зазначити, знівелювало це консультативну раду з питань планування, де ми виборювали і думали, що такий є компроміс, розумієш, захистити французький бульвар в межах 15 метрів. Ніхто у нас теж... Але це будувалося до прийняття зонінгу, я тобі хочу сказати. Ще Яценюком кришувалося це будівництво, тому дозволили робити те, що дозволили. Я думав, що це тільки до Чернівців має відношення. Ні, він і тут також, вони, я так розумію, всі потім гроші. Гройсман сюди також мав, ну не до цієї будівлі, звичайно. А. Дивися, тут було приміщення. Гройсман казав в інтерв'ю, що він не любить висотні будинки. Ну, звичайно, звичайно. Може, він тільки про Вінницю говорив? Можливо. Він її ж любить, це ж його місто, а тут можна робити все, що хочеш. Так от, приміщення належало Національній академії наук, було пам'яткою, знову ж таки, по схемам виведено. Як не відповідаючи критеріям, які потребують занесення до реєстру нерухомих пам'яток, і на цьому місці будується оце таке страхіття. Змінюється немає взагалі... Немає двору зовсім. Просто зовсім немає двору. Двору немає. Це вплинуло на наші будинки одеситів тим, що АГВ перестало працювати, постійні вітри. Маясно. Тобто ти розумієш, да? Тому що там море. І от зараз я хочу тобі зазначити, оця компанія, яка будувала, це називається Паріж Голд, Сільвір. А от Паріж Голд у нас повинен з'явитися отам. І я хочу сказати, розказати тобі, що давай, це вперше, коли ми маємо кейс такий достойний, де громада сказала, друзі, так не буде. Це місце має милосердну місію. Це місце, з яким пов'язують з ім'ям Маразлі, тому що він розбив тут сад Маразлі. Тут церква Іоанна Кронштадтського, тут надвірна дзвіниця, тут грецька богодільня. І ми своїми силами, ці мешканці цього невеличкого провулку, розробили облікову документацію на комплекс Маразліївської богодільні грецького благодійного товариства. 15-го року ми зробили наступне. Ми в зонінгу добилися, що тут повинен бути сквер, і надали статус скверу, я вийшла з рішенням на сесію Одеської міської ради. Ми зараз зробили облікову документацію, зараз бачиш, закрито, ну церква закриває. Але, написано пам'ятка архітектури. Але це пам'ятка архітектури. І надвірна... Немає якісь охоронні зони. Охоронні зони ми не розробили, але в історико-архітектурно-опорний план зараз вносимо, тому що це були виявлені об'єкти. Пам'ятки, які в 19-му році були занесені до державного реєстру. Тобто цей комплекс. Таким чином ми затормозили будівництво Prime Business Group. Тобто тут Париж Голд не з'явився. Але не з'явився, знову ж таки, бачиш, навіть табличечка була, бо це також була пам'ятка історії.
але вони її вивели. Зараз ми знову зробили це пам'яткою. Я розумію, що все дуже в такому плачевному стані. Я не знаю, що вона тягне на пам'ятку. Не, історії, пам'ятка історії. Але це знову я тобі хочу зазначити, що в 17-му році Одеська міська рада звернулася до Кабінету міністрів, до Національної академії наук з проханням передати це в комунальну власність, щоб ми тут створили вперше на півдні України соціально-педіатричний центр раннього втручання. І була вже воля громади, але Кабмін взагалі проігнорував, а Національна академія наук написала, ми не можемо передавати, ініціювати, бо ми працюємо, використовуємо ці приміщення для оборонних досліджень. Які дослідження, ти ж бачиш, все закрито. Але на сьогоднішній день, я хочу сказати, це такий перший успішний кейс, який показав, що можна боротися з забудовником. Ну, на сьогоднішній день, мені здається, що ще управлінці не всі розуміють, що нам пощастило народитися в такому місці, яке дійсно несе історію поколінь. Поки що. Поки що, так. Поки що не все. І ми ігноруємо, розумієш, дуже багато речей, але оце таким чином боремося з забудовою, де вдається. Ну що, друзі, ми вийшли з незвісній Аркадії, яка починалася з кількох висоток, а потім перетворилася в цілий ліс висоток. І треба ж подивитися, як люди живуть. Тобто вважалося, що це ніби елітний район. Бачите, багато скла, багато всяких дорогих фасадів. Ну, зрештою, тут вже, може, не сильно дорогі фасади. Виявляється, там стояв якийсь комунальний будинок, якийсь там дворець прийомів, щось таке називалося. Одним словом, місто його чомусь продало. І на його місці побудували, будують ще 4 будинки. Тобто от відстані між тими висотками можете от побачити. Давайте пройдемося далі, подивимося. Так, ну і, звичайно, двори парковки. Тут взагалі колюча проволока до цього якогось об'єкту офісу. Ну і подивіться поверховості і найголовніше відстані між будинками. Так, все в парканах, тобто про інклюзивність тут мови нема. Паркан раз відділяє від проїжджого такого рукава, потім другий паркан, потім вузесенька сільська вулиця за масштабом, напевно, 8 метрів має ширину. От, і можемо зайти, пройти в двір. Біля кожного комплексу охорона, ну, завдяки тому, що з нами депутат, магічне слово, яке діє на всіх сторожів. От. І тут двір. Який прекрасний двір, слухай. Скільки зелені тут, да? Ось така. Тут колись було, так. Ви бачите, скільки платанів. Багато було. Як вони створюють тінь. Прекрасно. Як тут хочеться на сонечку в тіні посидіти в дворику, в одеському дворику новому. Но зато є доричні колони. Такі, типа доричні колони. Так, да. І от забудовник на стилобаті зробив, порадував дітей, бачите, таким розкішним майданчиком. І навіть є така от альтанка з написано Wi-Fi free. Не може бути. І це називалося Гагарінське плато, так? Це називається Гагарінське плато. Це називається Гагарінське плато, тому от... готель Гагарін. Ага, це вже гетто, тут а не мало. Гагарін. Так, ось дивися. І це... далі пішов котлованчик, буде ще. Так, так. І щоб ти розумів, що відповідно до генерального плану, відповідно до зонінгу, тут повинен був дитячий садок бути і школа. Ага. Але детальний план території вони собі написали так, як вони хотіли, і затвердили так, як хотіли. Отримали містобудівні умови, люди, ще не було котловану, зверталися до президентів, спочатку до Порошенка, зараз також вже було відкрите звернення до пана Зеленського з приводу того, щоб зупинити це будівництво, тому що воно порушує права мешканців. І ти ж бачиш, що тут немає взагалі ні доріг, тут немає соціальної інфраструктури, тут немає дитячих садків і шкіл, і все це навантаження їде, звичайно, везе своїх дітей до школи міста. І я вже говорила, що інститут розвитку соціологію нам зробив і зазначив, що треба для того, щоб розгрузити школи і садки, нам треба побудувати 35 дитячих садків і 9 шкіл. Де вони? Якщо ж вони були заплановані генеральним планом,
А може, в мерії такі грандіозні плани, типу, насипати в Еміратах острів в морі, типу, щоб зразу діти купатись могли. Я думаю, в нас є проект «Зелений мис», який передбачав стратегія 2010 року. Кстати, є ця картинка в Ютубі, ти можеш це подивитися, де вони намивають острови. Yeah. Тому це заплановано. Школа — це слишком мелко для такого для влади, да? Типу, так? Це, що це за проект? Прославитися не можна школою, а от мис насипати. А мис насипати, так, да, заявити. Це круть. Ну, ось. Ну і всі двері вхідні в під'їзди є глухі, такими просто рішоточками. І, як завжди, сходи, пандуси не вміють нас проектувати в рівень двері. Знаєш, от, ага. Вже не можна при такій складності фасаді, у чому геометрію добре зробили. Тобто, доволі якісно все збудовано, але елементарних урбаністичних речей, типу, та ні, тут, це не про нас. Тут немає урбаністики, слухай, тут немає логістики, тут взагалі одні житлові будинки. І територія, ще раз говорю, рекреаційна була використана, тут же ж курортність. Це все рекреація була, це все була рекреація, все ж воно було переробне. Люди купували перші в будинках квартири, бо не думали, що у них буде зелена зона. Парк, да, по генеральному плану тут і парк повинен був бути, немає його. І не буде вже, бо там, де планувався парк, знову ж таки, зараз будова. Як виглядає цей генплан весь згори, зараз подивимося на Гуглі, да? Але зверніть увагу, ми йдемо тою ніби головною вулицею, головним шампуром, на який насаджені всі ці комплекси, і вони далі будуються. Давайте полюбуємося, що лишили для пішоходів. Ну, то перше, для машин там вузько, вони роз'їжджаються дуже складно. Громадський транспорт сюди не ходить, от, а для пішоходів залишили отакий інклюзивний. Такий інклюзивний тротуар, от, і ви проходите мимо розкішних смітників. От, а тут є вже комплекс гейбетто такого уважаємого девелопера, який називається Кадор. І на всіх своїх об'єктах пише: Кадор желає щастя і добра. От, отак, от бачите, щастя і добро, це отак, як люди ходять по тротуару. І зверніть увагу, як девелопер, який желає щастя і добра, відгороджує тротуар парканом і лишає людям просто, щоб заходити. Тобто мови про те, що тут пройде людина, там проїде на візку, інвалідної нема. Тому що тут важливіше, коли стоїть Порш. О, там такі ями, що чувак клюнув Toyota Camry. Просто клює носом. Да. Мене просто дивує, насправді, що люди далі купують квартиру, очевидно, тут. Ну, тобто, невже це не розлітається по країні, що розглядається, я була типу, нашого тут купати квартири, якщо тут просто неможливо пройти. Викликаємо не інвестувати в це будівництво людей, бо тут некомфортно, розумієш? Ми про це говоримо, ми на всю країну прийшли всі в кулуарах Верховної Ради. Я тоді взивала і до міністра Авакова, і до прокурора. Тому що тут ж, ну, є порушення, судова система не справляється. Включайтесь, допомагайте цим людям. Це ж нові розваги дітей такого роду урбанізму. Да. От. Це є їхнє спасіння. Так, Гейбетто активний перший поверх, там якісь військові, я так розумію, санаторії. Це санаторій пагранічників, ага. Клінічний санаторій, який на сьогоднішній день також просив і звертався до депутатського корпусу відвести земельну. Там бронзовий солдат з собакою, пагранічник. Звертався відвести земельну ділянку для того, щоб далі розбудовуватися. І ми не дали цей дозвіл. Виходять через забор. Та це страшне. Мені соромно, звичайно. Продуктовий магазин виносить коробки просто людям на тротуар. Ну, ти знаєш, я таке навіть в Москві не бачу. Да? Да. Мені дуже соромно. Такого, от, типу, такої нащільності, такого безглуздого благоустрою, типу, навіть в Києві. Тобто, колись воно в Москві почалося, Київ це перехопив, почалося шпарити такі речі. І зверніть увагу, що головне йому це навіть не дерево. От, типу, тут реально це скло з цим написом, по-моєму, коштує дорожче, ніж саджанець.
Взагалі, ну, на жаль, люди не розуміють, що їм, що людям треба зелень. Не тільки десь там от через вікно в парку, але треба і так. Обережно, будь ласка, бо там і заїзди в паркінги. Знов люди пройшлися. Клас, ми пройшлися через забор. Через забор. А потім тротуарів вийшли, немає. А потім вийшли на асфальт. На дорогу. І тепер ми йдемо, типу, отут ми маємо йти через пішохідний перехід. Там стоїть чувачок з київськими номерами. Він розуміє, що і так ніхто по ньому не ходить, так? Да? А ти відчуваєш, як тут, яке тут пекло? Ні, що це катастрофа. Люди ходять, мотоцикли, люди, і машини, і все. Все смішалось, люди, коні. А з дитиною, як тут пройти з колясочкою? От скажи, будь ласка, щоб не наражати себе на небезпеку. Але тут є дитячий садочок. А, от дитячий сад. Да. Це приватний, звичайно, скоріше всього. Ну, викупили пару квартир на першому поверсі. Так, звичайно. Зробили так. В дворі. Але ж як до цього дитячого садочку добиратися з дитиною? Це ми вже не говоримо про велодоріжки навіть. Ні, такий супер хай-тек, як велодоріжки, це я зрозумів, що для Одеси. Ні, це не для Одеси. Це недоступна історія. Взагалі, одеські пацани на велосипедах не їздять. Вони їздять на нормальні пацани, на Порше, я так розумію, на других машинах. Типу, для чого привчати дитину до якоїсь фігні, велосипед, знаєш? Да, всі за типу, дорогі автомобілі. В школу везуть машиною, в дитячий садок машиною. Скрізь машини. Головне, з видом на море. Я так розумію, квартира. Да, і ти знаєш, не дешеве будівництво, тобто дорогі фасади реально, але це типу жити отако, що зустрічав якийсь і казав, де тобі стати. Дивися, софт-паркінгу. Ну, і, типу, зараз це, не можуть навіть роз'їхатися. Це люди заходять разом з машинами. То вони, як вони виїжджають зранку взагалі звідси? Тут іноді бувають і сварки, і пожежні машини іноді не можуть проїхати. Такі випадки вже були. Ну далі знову ж таки ми можемо пройтися. Це ми вже до моря підемо. Це пограничників санаторій. Є Кіпр. Це кіпрське, там наче у нас магазин, а далі там церква. І все на що, да? І потім знову забудова. Mm-hmm. І це вже, в принципі, забудова на склонах, взагалі, з порушенням також і земельного, і водного. Саме на що ще не закінчено. Тобто, ні, це ще буде. Тривають, і ще мало, що треба. Ну, місто-то намоляне. Наталі, ви мешканка цього району. Відколи? З 2013 року здесь. 2013 року. Да. І коли ви заїжджали, що вас приваблювало? Тишина і покой. Не було людей, не було машин, взагалі нічого не було. І панорама було на все море, зелене. Да? Ну, у мене немає панорами, я живу на низькому этаже, как бы я не їхала сюди для того, щоб там смотреть на море, как бы просто у мене двоє дітей, получается, разнополых, і мені треба було купити квартиру просто більше, как бы. Муж мене сюди притащил, говорит, ну, тут рядом море. Я говорю, ну, ладно, хорошо. Воздух, мы... зелень. Да, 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 типа, лучшие условия. Хотя сюда, когда мы заезжали, тут не было ни магазинов, то есть тут не было никакой вообще инфраструктуры. То есть там, ну, скажем так, прошлый район, в котором я жила, он был как бы комфортнее для семьи вот там с детьми. Вот. И вот что изменилось за 8 років? Ну, теперь это самый, мне кажется, густонаселенный район вообще на города. На планете Земля. Да, и плюс, ну, и есть еще минусы такие, как, то есть дома построили, очень много домов, и продолжают до сих пор строить, но ни садов, как бы, ни школ, ни дорог, вообще ничего, никакой инфраструктуры, то есть просто тупо застраивают землю, чем каждый следующий дом выше там на 2-3 этажа получается, потому что, ну, в свое время это продавалось, я не знаю, как сейчас обстоит. Ну, вообще дела как бы с недвижимостью, но мне кажется, что скоро это будет все стоять вообще пустое, и только летом, может быть, вот приезжают там те, кто арендует. А кто соседи? Тут у вас заселенные стоят? Ну, у меня дом, да, у меня дом как бы... Живут одесситы? Ну, в основном у меня очень мало сдается в доме квартир, потому что наш дом как достроили, то есть у нас квартиры были большой площади. То, что их продавали для того, чтобы ну, люди как бы в них жили, как бы, да, то есть 150 квадратов, 100 квадратов. А каждый следующий дом я смотрю, то есть сейчас вот этот вот дом, который Мегалайн, вот этот там, где садик должен был быть, там квартиры 24 метра. И сколько их там? 25 этажей, три дома по 25 этажей. И вот эти вот квартиры, я не знаю, там 1500 квартир. Ну, по 8-10 квартир на поверхности. Ну, вот у меня дом 20 этажей, да, 21.
И в нем 210 квартир. А там, получается, в одном доме больше, чем, ну, 500, получается. То есть, как бы, дом занимает такую же территорию, да, но... Тут немає громадського транспорту ніякого. Ні, взагалі нікого. Просто на машинах, ну, і пішки ходити неможливо там. Ну, періодично, да, там, на каблуках вже ніхто тут, рідко хто ходить. Як ви виїжджаєте зранку на роботу? Або вертаєтесь вечором? Ну, в пробки, в постійній пробки, тобто... Еще не было, наверное, ни одного дня, ну, может быть, выходные. Хотя выходные тоже, потому что летом на выходных сюда едут на море, получается. Ну, на отдых, как бы. То есть постоянно, постоянно. Есть какой-то там днем промежуток. А сколько часу вам от перехрестя, это один написано Аркадия, сколько часу вы едете дома? Ну, бывает и 20 минут. Оце вот відрізок в 200 метрів, напевно. Ну, вот да? Если, например, какая-то там авария или там, например, ну, что-то происходит, тут же еще эти стройки, тут огромные, получается, вот в этой узкой дороге, ну, ездят еще грузовики. Когда едет грузовик, естественно, все уже начинают, да, то есть было у нас такое, что он там поворачивал, и что-то там у него случилось с колесом, и мы вообще двое суток не могли доехать к себе домой, получается. То есть есть еще один выезд. Но он как бы якобы частный, потому что какой-то дом занял себе эту дорогу, получается, ну вот, это как их, получается, проездная территория их двора. Вот. И как бы никто не двигается, никто не пытается как бы друг другу даже помочь. То есть вот, ну, просто тупо вот один этот выезд. И вот, вот эта вот тоже дорога, получается, она односторонне ее сделали, потому что она очень узкая, и там постоянно были на ней стычки, получается. Потому что с двух сторон едут, встречаются, не могут разъехаться, и пробка, получается. Ну, еще, напевно, вызывает... сметя, когда вы возле тоже все стоит. Ну, да, и сметя. Ну, да, большая машина, любая большая машина вызывает, получается, как сказать, неудобство для всех остальных, получается. Плюс идет как бы мама с коляской, да, то есть машина тоже старается объехать, ну, идет встречка. Ну, короче, все узко, все не предусмотрено. Оце, типа, оглядовий майданчик, я так понял, ресторан зробив, да, Аверат? Ну, да, похоже, просто це по єдина, стилістики, мені кажется, що це єдина достопримічательність, тут з видом на море. І мені, я просто дивлюся на, внизу на забудову, я розумію, що це просто на пляжі збудовано, да? Тобто, що, да, що прямо на піскі, да. Там уже вообще песка практически не осталось. А вони не бояться, що їх змиє водою, там шторм, ще щось? Ну, видите, пока природа к ним, скажем так, да. Может, они надеются, что так будет и дальше. Тобто, фактично, і дійти до моря то не сильно. Там все платні пляжі, да? Тобто немає єдиної лінії пляжної, що можна було пройти. Там. Есть вот, да, есть вот кусочек, например, ну, ти просто, вот, просто йдя даже по воді, да, то есть ти не сможеш пройти, тому що, ну, есть вот место, в котором прям, они прям в воду, получается, выставили свои эти, построили эти, как они, настилы вот эти вот. Ну, то есть проблематично. Не сломо, ви б зараз вернулись в старе місто чи ні? В старий, не знаю, чесно. Пока ще, как бы, пока ще такої прям катастрофи. Вот у мене вже діти виросли, мені вже садик і школа не треба. Тобто одної проблеми, знаєте, менше. Машина увеличивается, ну, как бы, увеличивается, пробки становятся. Это вот, дороги стали хуже, но со школой и садом уже как бы у меня проблема отвалилась, получается. Добре, а у вас поэтому... якийсь рух опору людей, так якби суд. Ну, было у нас, там... конечно, уже три года. Вот уже это три года все это продолжается, когда у нас началось прям рядом. Сначала они этот парк вырубили, 400 деревьев, из которых там было 120 голубых этих елей. Ну, даже сами чиновники, с которыми мы говорили, они были в шоке. Они говорили, если бы они нам сказали, что будут рубить, мы бы там наняли какие-то машины и забрали бы себе домой эти деревья. Ну, это просто, это за два дня, это был просто ужас. В выходной день они просто запустили туда этих, которые с этими пилами, и начали просто эти деревья огромные, ты вот смотришь, да, этот парк, и он просто падает, как лесорубка какая-то. Естественно, подняли хипиш, собрались, выбежали, милиция, то есть это все очень долго как бы продолжалось. Вот, и суды потом начались. И что суды? Ну, ничего. Ничего, вообще ничего. Ничего. И потом вот тут же параллельно, примерно там через какое-то там время, вот это место, где должен был быть этот один единственный детский сад на всем этом плато, тут, я не знаю, 30 домов уже таких вот огромных, уже, наверное, 5 этих садиков должно было быть и школ. Начинается строительство следующее, получается. То есть, ну, как бы, беспредел один, беспредел два, опять. То есть мы очень и стояли, короче, и эти перекрытия дорог эти были. И, ну, очень много чего, как бы, было сделано, и уже даже сейчас... Ну, то есть потратили массу нервов, выснажились, и уже зараз мы... нема силы так бороться. Просто нету просто... Вот сейчас вот там очередные, да, там два суда. Я просто, как бы, у нас есть там юрист, парень тоже живет на, как бы, общественных началах этим занимается. Да, то есть мы платить судові збори, мы скидываемся...
просто на судебные сборы, то есть у нас там есть группа, да, там, типа, будем дальше, там, будем, как бы, скидываемся. Ну, и он, как бы, тоже делает огромную работу абсолютно бесплатно. И проплаченные мы были, и какие-то нанятые активисты, и всех просто... ну, как бы здесь в основном люди как бы более-менее обеспеченные живут. И это, знаете, когда я еду на Мерседесе, например, да, и мне говорят, она там, типа, ее там купили, я думаю, ну, как-то это... Понятно, что любого человека можно как бы купить, но стоят, перекрывают дорогу не какие-то там, я не знаю, люди спортивного, какой-то непонятный, а стоят именно женщины в хороших дорогих пуховиках, им просто не все равно, ну, это, как бы тебе уже все равно, скажем так, что про тебя подумают, что про тебя скажут, ты теряешь свое время, да, ты там не занимаешься детьми, семьей, ты встаешь в 6 утра, идешь, получается, стоишь туда, как бы, чтобы не приехали эти грузовики. Но это было тогда, когда они начинали строительство, когда у них еще вообще не было никаких документов. Потом они постепенно, получается, то есть... Вместо того, чтобы прислушались к людям, да, и что-то помогли, даже там власть городская, там киевская, мы в Киев сколько раз ездили. И они просто постепенно-постепенно получали там эти свои документы. И потом просто, ну, когда тебе уже показывают, да, ты уже как бы, ну, ты, получается, будешь идти на какое-то преступление. Нет, то есть пока мы могли как бы. А потом приезжает полиция и говорит, они правы. И сколько там даже ребят наших забирали, получается, составляли там протоколы, получается, что мы там незаконно там стоим. Хотя мы там на пешеходном переходе, да. Но, ну, так вот. Катастрофа. Останнє питання буквально. Якщо має статися, ну тобто, що далі? Які плани далі? Тобто, от збільшиться кількість два рази машин, будете її стояти 40 хвилин там, від перехрестя до себе. Ви будете стояти далі, чи будете переїжджати, з'їжджати? Які плани? Ну, якщо здесь стане совсем уже невыносимо жить. Просто зараз теж така ситуація з цим жильем. Да, ми как бы покупали дорого, а зараз ці квартири, вони как бы, ну, обесцениваются, получается. И переезжать, а куда переезжать? Весь город вот такой вот. То есть, если раньше смотришь, там Тише район, да, там, то сейчас вот я слышу, да, и там и Таирово, и вот этот вот, и фонтан весь, и все, все это застраивается. Причем, что даже покупая, например, частный дом, ты не застрахован от того, что тебе рядом, да, вот это пространство у нас сейчас тоже строят там где-то прям в частном секторе, хотя, ну, они вообще не имеют права этого делать. То есть, куда в этом городе бежать, я не знаю. Ну, мне кажется, что уже есть, может быть, какие-то там, не знаю, совсем там за городом, там эти савиньоны какие-то, в ту сторону там какие-то ривьеры там, ну вот. Но это тоже, это далеко получается, и когда, я же говорю, когда дети у тебя, когда у тебя работа, тебе комфортно жить в городе, ну, в комфортном городе, а не в городе, в котором, извините, ты не можешь выйти из подъезда и даже там до машины дойти. Комфортно, да, и безопасно. Ну що, друзі, висновки робіть, будь ласка, самі. Подякуйте лайком, будь ласка, нашим гостям нашого блогу Ользі Квасніцькій за її старання і захист, і намагання захистити історичне середовище Одеси. Знаєте, мене не дивує насправді. Мене не дивує, що місто погоджує ДПТ з такими щільностями, що місто видає умови обмеження. Мене не дивує, що місто не турбується про вулиці, мене не дивує абсолютно нічого. Крім одного, не мириться моя душа з тим, що людей це влаштовує. Тобто всі все знають, всі все розуміють, але нас всіх це влаштовує. Нас влаштовує, що пляжі окуповані, що неможливо. Мені як туристу, я по навігації не знаю, де спуститись на море, щоб попасти на безкоштовний пляж, наприклад. Якщо ви спитаєте, а як має бути, то я вам скажу, як має бути. Має бути як в Барселоні, наприклад, де ви можете кілометрами бігати, їхати на велосипеді, бігати вздовж моря. Там ті всі відомі американські, каліфорнійські пляжі, коли ви просто маєте 50 метрів піску і ніхто не зазіхає на нього ні з палатками, ні з басейнами, ні з всяким там лайном. Ну так має бути. І мені здається, що Одеса промахала цей момент, тобто промахала момент збереження унікальної архітектури, унікального середовища і промахала момент, що не можна забудовувати пляжі. Так виглядає, що влада або просто нічого не робить, або дуже сильно сприяє таким речам, хоча мій блог аполітичний, не подумайте, що я тут приїхав захитикувати. Я думаю, що люди самі побачили об'єктивно, що відбувається. Зрештою, якщо ви скажете, що все це фігня,
і Квасніцька якась не така, і щось не тим займається, будь ласка, я готовий приїхати і зняти з кимось іншим блог і походити, можливо, мене переконаєте в зворотньому. Для мене це є місто втрачених вже можливостей урбаністичних, може не всіх, але для того, щоб це виправити, треба докласти надзусилля і надбюджети. Тому я чекаю ваші коментарі, я думаю, що ви подякуєте нам лайком як мінімум, як максимум станете патреонами, для того, щоб ми їздили і могли далі показувати, як живуть міста України, їхня урбаністика, їхня архітектура і взагалі політика місцева. Тому до нових міст, до нових зустрічей. Па-па!